На п'ятому році війни тільки на Закарпатті проживає понад 3,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб. І це тільки офіційні дані. В Ужгороді їх 1/3. Проблем вдосталь. Хоча вони й не нові, а ті ж самі – документи, пенсії, паспорти, а ще працевлаштування, житло і право голосу на виборах. Нічого не змінилося за весь цей час і навіть на державному рівні. Ще я хочу додати, що є така проблема, як право голосу на місцевих виборах. І проблема ця формується взагалі-то не на місцевому рівні, тому що місцева влада якби взаємодіє, раду йде на зустріч. Незацікавленість держави у такій категорії, як переселенці. А відтак, для надання допомоги цій категорії населення необхідна не тільки консультація фахівців, але й допомога в судах. За словами Анжели Бабкіної, тут допомагає регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Закарпатській області. І додає, що невдовзі мають відбутися гучні справи. Ми зараз продумуємо, які можуть бути певні варіанти. Не хочемо ще розкривати, що саме за адвокаційні справи у нас будуть гучні, тому що розглядаються декілька варіантів. Я думаю, що це буде пізніше, ми про це поговоримо. Але варіантів дуже багато і вони насправді всі вони такі болюче. Боляче, що до Закарпаття доходить вкрай мало різних проєктів. Одна з причин – у нашій області у порівнянні з іншими в Україні мала чисельність внутрішньопереміщених осіб. Тим не менше, уже другий рік поспіль у краї запроваджують проєкт «Голос жінки має силу», який передбачає різні заходи для обміну думками та досвідом. У рамках проєкту передбачено школи-тренінги, 4 великі школи-тренінгів, які на Київщині вже пройшло, 2 ще буде. В кожному з проєктних регіонів буде проводитися низка заходів. Ми плануємо випуск альманаху про внутрішньопереміщених жінок. З кожного регіону ми знайдемо 3 жінки з цікавою історією, з цікавою життєвою і робочою біографією. Але щоб долучитися до проєкту, не обов'язково мати статус ВПО. Та й, власне, не дивлячись на його назву, участь можуть взяти й чоловіки. Один із прикладів – у рамках проєкту відбудуться 10 блог-кав'ярень, де навчатимуть блогерству.